На паркувальному майданчику на площі Успенській 21 місце. Зазвичай їх не вистачає. Але під час карантину ситуація змінилась, адже потік автомобілів зменшився. Не дивлячись на це, порушників правил паркування вистачає. Пильне око інспектора Владислава помічає автівку, яка припаркувалася за межами стоянки, прямо на газоні. Це порушення правил дорожнього руху, 122 частина 1 Кодексу України адміністративних правопорушень. Потім інспектор з паркування робить фото та чекає 5 хвилин. Саме стільки часу є у водія, аби прибрати автівку. В іншому випадку на шофера чекає штраф 255 гривень. Автомобіль не прибрано. От зараз буде проведене повторне сканування. Автомобіль буде зафіксовано вдруге, що він тут знаходиться. І буде прийнято рішення про притягнення до адміністративної відповідальності. За час карантину кількість порушень правил паркування зменшилась. Зазвичай за зміну інспектори штрафували понад 40 водіїв, зараз майже 20. Зменшилась і кількість евакуацій. Щодо евакуації транспортних засобів, які суттєво перешкоджують руху іншим транспортним засобам, порушення зменшились. Якщо інспекції в день було проводилася евакуація близько 30 автомобілів, то зараз це не більше 5-6 автомобілів на день. Юристи наголошують, інспектори мають право штрафувати водіїв. Список порушень чималенький. І за нехтування правилами можна влетіти на кругленьку суму. Це стаття 152 прим. 1 за нарушення правил парковки і в тому числі неоплата стоїмості услуг. А також стаття 122, там часть 1, 3, 8, якщо я не помиляюсь, за нарушення правил і дорожніх знаків відносно стоянки і остановки. Розмір штрафів за неоплату парковки складає 20-кратному розмірі від стоїмості услуг майданчика з паркування. Не порушувати правила раді, кажуть водії. Та місце для вдалого паркування не завжди є. На самом деле у нас дуже мало місця, де можна припаркуватися. То, що безплатно государственних, їх взагалі можна на пальцях пересчитати. А платні завжди всі забиті, нікуди навіть машину поставити. Штрафи – це окрема тема. Я не розумію, як можна штрафувати за те, що нету місця на парковці, але мені потрібно зупинитися. Це непонятно. А ціни? Ну, ціни, як завжди, завищаються. Здесь не настолько великолепні парковки, щоб за них требувати гроші. Інших і ціна, і якість паркувальних послуг цілком влаштовують. В принципі, мене все устраивает. Ціна і удобство. Возможно, стало більше місць для парковки, тому що вони стали платні. За перший квартал 2020 року інспектори виписали понад 40 тисяч штрафів. Евакуювали на штрафмайданчик більш ніж 1500 автівок. Таким чином водії Дніпра сплатили до міського бюджету трохи більше 6 мільйонів гривень. Марія Бондар, Андрій Лата, Борис Єфімов та Євген Коденцов. Open News, телеканал «Відкритий».